Початок стосунків – все прекрасно. І кожному хочеться сподобатись якнайбільше. Але в кінці не дивуйтеся, якщо в когось виникнуть претензії. І мова про те, що на початку стосунків є партнери, які вмикають демо-режим акторської гри, у нас виїжджає вистава, і хочеться сподобатись імпульсивно якнайбільше. Але в період спокою, в період стабільності ваш партнер запитає, а де ж той імпульсивний, харизматично веселий партнер, який був на початку? А його вже немає, тому що почалися реалії життя. І кожних партнера, вони стикаються з світами, де вони не з тими людьми, з якими вони хотіли бути. Це все я веду до того, що якби люди на початку стосунків обирали партнера без масок і не боялися того, що вони когось не вразять, то біля них би були справжні люди, а не ті акторські партнери, які тимчасово виконують свою роль і шукають свого справжнього. Тобто поки ви не навчитеся бути справжніми, не боятися знімати тих масок, то в цьому світі занадто важко знайти свою людину.